Вілл Сміт розкриває нові грані свого таланту. На шоу «Дейва Шапель» у Лос-Анджелесському клубі актор провів свій перший стендап. Його дебют на комедійній сцені став частиною особистого виклику актора «Bucket List», в якому він пробує нові для себе речі, такі як стрибки з банджі або танці на мосту в Будапешті, і знімає про це відео. Записів і навіть сторіс його виступу в мережі поки немає. Всі гости попросили здати телефони на час зйомок шоу. Повне відео вийде на ютуб-каналі Вілла Сміта. Як повідомляють очевидці, в своєму стендапі актор піднімав тему соціальних мереж, домашнього життя і сім'ї.